У листопаді ви заробили 138 тисяч гривень, у вересні – 207 тисяч гривень, у серпні – 102 тисячі гривень. Водночас ваш колега з Донецької області Павло Кириленко, він заробляє протягом цих місяців 53 тисячі гривень. Про це пише знову ж таки інформаційний портал «Слово і діло», який звертається за цією інформацією «Вода». Мене питання, чому ви стільки заробляєте? Ну, перше, там, де цифра 203 чи 207 тисяч. 207 тисяч у вересні, ось ми зараз бачимо на екрані, подивіться. Так, це не просто заробітна платня, це один раз на рік, коли я йду в відпустку, то, відповідно, просто вдвічі збільшується зарплата. Ну, тобто, відпускні, так би мовити. Тому і така велика сума. Це перше. Друге, що стосується мого колеги, він відкомандирований від прокуратури, тобто він діючий працівник прокуратури, тому він не має того подвійного окладу, а все ж таки військово-цивільна адміністрація не дозволяє навіть, а я отримую подвійний оклад. Тому і зарплата сама велика, напевно, серед всіх керівників обласних адміністрацій в Україні.